Вечір добрий, час для новин на каналі. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемат. У випуску дивіться. Зі Сміли в Черкаси сини загиблого айдарівця Чеха справлять новосілля. Родині Войцехівських вручили ключі від омріяної оселі. На 7 градусів нижче норми. Тепліше вдягатися і навіть спати в одязі мусять дитсадківці в Черкасах. Мерзнуть через нестандартне ІТП. Майже полісмени після жорсткого конкурсного відбору щасливців чекають ще 9 тижнів навчання. Від Черкаської малечі Маріупольській у посилці солодощі, іграшки, а до оправи в Миколаївчика з Черкащини – козацький ескорт. І тепер про ці та інші теми докладніше. Нове житло для рідні загиблого героя. Родина айдарівця Євгена Войцехівського незабаром переїздить зі Сміли до Черкас. В обласному центрі їм виділили квартиру у новобудові. Двоє малолітніх дітей, дружина і батьки загиблого до цього тіснилися у старенькій хатині. Ключі від цієї квартири, якщо пам'ятаєте, ми розмовляли ще минулого року. Ми хочемо включити. Дружина загиблого айдарівця Вероніка Войцехівська отримує ключі від омріяної квартири. Жінка не приховує радості. Нарешті у її синів буде власна домівка. Я навіть навіть і не мріяла, тому що я не думала, що може там бути квартира. Я сподівалася, що хоча б нам у Смілі дали яку-небудь квартиру, щоб було йому якийсь дах над головою хоча б. Навіть не сподівалася на таке. Двоє синів героя, 7-річний Валерій та 4-річний Руслан, готові відразу їхати до нової квартири. Але новосілля святкуватимуть Войцехівські лише наступного року, коли нову будову у Черкасах здадуть в експлуатацію. Допоки ж хлопці радіють подарованим гостинцям від друзів батька і обіцяють в майбутньому стати захисниками України. Коли виросту, хочу стати козаком. Просто. На машині вправно їздить, щоб були нормальні. Щоб їздить. Нову квартиру родині Войцехівських виділили у рамках програми допомоги родинам загиблих атовців, які потребують поліпшення житлових умов. Програма діє за відповідним рішенням уряду. Було виділені кошти близько 950 тисяч гривень. Мова йде про інших так само родин загиблих, і у нас таких буде ще 4 квартири до нового року, і вже є відповідний проєкт постанови про виділення ще 10 родинам загиблих ще в цьому році. Войцехівські мріяли про нове житло роками. Прикро кажуть, що до цього дня не дожив голова сімейства. Його бойові побратими обіцяють дбати про родину загиблого айдарівця і навіть хочуть назвати на його честь обласний загін громадської охорони. Щоб мати назву імені Чеха, нашого командира, з яким ми воювали на сході, який загинув в місті Щастя у 2014 році. І, на жаль, один з кращих командирів. Тому в пам'ять про нього буде створено цей загін. Юлія Перпленко, Ніна Волощук, Олександр Таран, Черкаська служба новин. В теплі зі світлом і водою проведуть старий і зустрінуть новий рік, відсвяткують Різдво черкащани. Що зроблено, аби постачання цих благ було безперебійне, а об'єкти життєзабезпечення працювали, звітувала обласна влада. Для розчищення доріг від снігу область готова задіяти 192 одиниці комунальної спецтехніки. Також на місцевих рівнях підготовлені договори про залучення за необхідності додатково 351 одиниці техніки. Паливно-мастильними матеріалами Черкащина забезпечена 100%. Заготовлено понад 32 тисячі тонн піщано-сольової суміші. У місцях святкування будуть розташовані рятувальні та диспетчерські пункти, пункти обігріву. У святкові дні охоронятимуть порядок до 150 поліціянтів. Створено необхідний резерв палива для роботи котелень з оптимальним заповненням резервних ємностей та вугільних складів. На випадок відключення електропостачання найбільш уразливих категорій споживачів – це такі як лікарні, дитячі садочки, школи, інтернати, заклади соціальної сфери – готові 53 пересувних та 12 стаціонарних електростанцій. Відпрацьовано графіки цілодобового чергування керівників та спеціалістів управління. Панчохи, штани, декілька ковтин, а в декого ще й жилетка. Такі екіпіровці, вихованці Черкаського садочка номер 33. І граються, і спати лягають. Останній місяць у закладі температура не перевищує 16-18 градусів. Батьки забили на сполох, адже хвилюються за здоров'я своєї малечі. Хто винен за холоднечу в дитсадочку, спробували з'ясувати наші кореспонденти.
У садочку номер 33, куди я воджу свою дитину, дуже холодно. Там температура 16 градусів, і я змушена дитину вдягати дуже тепло. Від цього вона, звичайно, часто хворіє. Навіть дітей, коли кладуть спати, не переодягають піжами, а вдягають піжаму їм зверху на колготи, на теплі кофти, тому що вони там мерзнуть. Холоднечі у садочку переймаються усі батьки. Замість норми 22-23 градуси щодня на термометру бачать 16. Бояться навіть думати, що буде, коли морози вдарять. Занепокоєне і керівництво. Про невідповідність у закладі теплового режиму у письмовому вигляді завідувач вже повідомила міський департамент освіти та теплокомуненерго. Станом на 17 грудня температурний режим дошкільному навчальному закладі не відповідає державним стандартним нормам та правилам влаштування, утримання, обладнання дошкільних навчальних закладів та організації життєдіяльності дітей. Тепло у цей заклад постачає Черкаси Теплокомуненерго. Рушаємо туди за коментарями. Тут пояснюють, у 2010-му в садочку встановили індивідуальний тепловий пункт. Відповідний проєкт підприємство погодило. Втім, сам ІТП встановлювали не вони і за договором відповідають лише за подачу тепла. Втім, на лист звернення відгукнулися та провели експертизу. Вона й підтвердила, регулятори не працюють, водопідігрівачі не відповідають нормам та показникам, передбачених проєктом. Опір лічильника разом із фільтром більший, ніж повинен бути в номіналі. Це також приводить до зменшення витрати теплоносія через всю систему. На жаль, це ІТП не перебуває на технічному обслуговуванні у Черкастеплокомуненерго. Виявляється, техобслуговування – прерогатива департаменту освіти, якому, власне, і підпорядкований дитсадок. Втім, і там розводять руками. Технічний нагляд вкладається, коли проводяться будівельні роботи, коли вони здаються. Коли вони здані, договір про технічний нагляд вже не потрібен. Якщо на обслуговування цього ІТП – це інша справа, то ми разово його просто вкладаємо. Востаннє, каже чиновник, техогляд обладнання ІТП у садочку проводили 5 років тому. З того часу на виконання таких робіт ні з ким договору укладено не було. Щоправда, перед початком цього опалювального сезону інженер-інспектор Теплокомуненерго провів огляд. Встановив, випробування теплового вузла проведено не було. Хто мав би це робити, так і не з'ясували. У садочку скаржаться, отримали вказівку робити це за власні кошти, яких заклад не має. У вище зазначених інстанціях припускають, при встановленні ІТП були допущені помилки та недотримані стандарти. А монтував обладнання Інститут розвитку міста. Як з'ясувалося, нині він існує лише на папері. От і шукає вітру в полі. Втім, у міському департаменті освіти обіцяють створити комісію та провести незалежну експертизу ІТП, аби вирішити проблему і створити дітлахам комфортні умови. Наталія Кулик, Олександр Швець, Черкаська служба новин. У Черкасах 250 майбутніх КОПів розпочали навчання. Впродовж 9 тижнів курсанти вивчатимуть майже 30 профільних предметів, зокрема право і етику. Акцент у підготовці робитимуть на фізичній та психологічній стійкості курсантів. Навчання відбуватиметься на базі Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Після іспитів поліцейські складуть присягу і вже наприкінці лютого вийдуть на службу. Молода мама Ірина Вебер вже незабаром носитиме форму поліцейського. Черкащанка каже, було важко, але вона з мужністю витримала усі етапи відбору. Дуже багато нервів було, але воно того варте. Ми старалися, ми тут. Одне єдине, що я хочу, це не розочарувати людей, які в нас вірять. Відбір кандидатів до Черкаської поліції тривав з вересня. Анкети подали 5,5 тисяч осіб, але всі етапи відбору пройшли лише 250. Також конкурсна комісія відібрала ще 15 черкащан до резерву поліції. Додамо, що серед курсантів є й 15 працівників міліції. Відбір був чесний, справедливий. Було, чесно говоря, важко, але ми справились, пройшли. Будемо тепер навчатися, будемо старатися захищати нашу країну. Хочемо багато навчитися всього, всієї специфіки роботи. Чим краще будемо навчатися, тим легше буде нам працювати. Наша міліція на даний час, я вважаю, що бездіяльна. Я вважаю, що я буду в новій поліції більш дієвий, і дійсно буду робити справу честі. Наше місто буде в порядку.
Із півсотні зарахованих курсантів сформують водний патруль. Він боротиметься із незаконним виловом риби, охоронятиме прибережну зону Дніпра, а особливо пильнуватиме стратегічні об'єкти – дамбу і Кременчуцьке водосховище. В складі патрульної поліції буде діяти водний патруль. Це 50 працівників, які входять до цієї кількості, що сьогодні розпочав навчання. Навчання буде до 17 лютого. І наприкінці лютого на вулиці нашого міста вийде нова патрульна поліція. Юлія Проплинко, В'ячеслав Рамадан, Черкаська служба новин. 50 курсантів Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля отримали ступінь магістра та спеціальне звання середнього начальницького складу – лейтенант служби цивільного захисту. Дипломи випускникам лейтенантам вручали у День Святого Миколая. Від сьогодні вони захищатимуть населення від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру по всій Україні. Захід розпочався на плацу інституту. Після урочистого маршу випускники традиційно підкинули в небо монети на щастя та зобов'язалися завжди бути готовими до екстремальних ситуацій, проявляти мужність і самовідданість та підтримувати авторитет ДСНС України. Є ті традиції, які сьогодні випускники, рятувальники, які знаходяться в рядах управління по надзвичайних ситуаціях Черкаської області, рятують життя людей, ліквідують надзвичайні ситуації. Випускникам хотів би сказати і побажати, щоб ви якнайшвидше влилися в дружні ряди рятівників України. Впевнений, що ви будете достойно і гідно нести високе звання випускника Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Привітати випускників до навчального закладу завітав народний депутат України Микола Томенко. Перед нами такий загін 50 осіб, людей, які мусять ще раз підтверджувати, що є така професія – захищати і рятувати людей. В останні роки склалось враження, що така професія не потрібна і не дуже престижна, але, на жаль, ті виклики і події, які відбуваються останні роки, говорять про те, що сьогодні не так легко знайти гідну людину, яка могла би з честю, мужністю і відвагою захищати і державу, і рятувати людей у непростих, надзвичайних ситуаціях. У неділю в Цибулеві, що в Монастирищенському районі, горів приватний будинок. Від чадного диму загинула пенсіонерка. Про це інформує управління ДСНС України в Черкаській області. Онука побачила дим, коли прийшла на місце пожежі. Знайшла свою бабусю непритомною. Ліквідували пожежу рятувальники. Причиною загоряння стало замикання електропроводки. Дітям сходу від Черкаської малечі. Впередень свята Миколая черкаські козаки відвідали дитячий інтернат у Маріуполі. Приїхали не з порожніми руками, в подарунок привезли іграшки та солодощі. Також вони завітали до храму святого митрополита Петра Могили, настоятель якого займається благодійністю. Та зустрілися із бійцями АТО, нашими земляками. Про візит черкаських козаків на схід країни у матеріалі Станіслава Юрченка. Головна мета козаків у Маріуполі – передати дарунки від вихованців черкаського інтернату номер 14 дітям зі школи-інтернату номер 2. Тут постійно лунає дитячий сміх. Більше сотні дітлахів, які позбавлені батьківської турботи, знайшли в цьому закладі свою домівку. Педагоги та вихователі замінили їм родини. Для своїх вихованців вони створили комфортні умови. Діти живуть у затишних кімнатах по 2-3 особи. На кожен блок є кімната відпочинку з телевізором, душ, туалет. До їхніх послуг – стадіони з штучним покриттям, тенісні столи, є чимало гуртків. Також школа має вокальну та хореографічну студії. Тож до новорічних свят діти власними силами підготували концерт. Мы можем гордиться тем, что практически каждый год от 50 до 52% выпускников нашей школы поступают в технику. Мы очень этим гордимся. Знания даются достаточно высокие, очень хороший педагогический коллектив, профессионалы своего дела, а самое главное – любят. Если вы пройдетесь по нашему интернату, вы увидите, что дети к нам редко обращаются по имени-отчеству, в основном называют мамами. Мы очень гордимся этим. Воспитатели хорошие. Тоже помогаем воспитателям, к
как бы они нам заменяют маму. Я люблю тут петь, рассказывать стишки. Еще хорошо учиться люблю. Завітали козаки і до храму Святого Петра Могили Української автокефальної православної церкви Київського патріархату. В Маріуполі він існує з 1998 року. Службу правлять настоятель отець Уар та його син отець Роман. Під храм було віддано колишні будівлі азовського пароплавства, тому досі триває перебудова приміщення. За рахунок пожертв та власними силами парафіян збудовано третій поверх купол та дзвіницю. Втім, через брак грошей будівництво триває повільно. Але, як каже отець Уар, впевнено. До того ж, чимало сил і часу займає благодійна діяльність. Щодня у храмі годують гарячою їжею сотню людей, що не мають засобів для існування. Крім цього, допомагають вимушеним переселенцям. Черкаські козаки привезли їм овочі, фрукти, крупи та домашню консервацію. У нас працює 17 років, у нас працює вже благодійна їдальня, де годуємо людей кожен день гарячі обіди. І жодного дня не було за 17 років, щоб не працювала їдальня. Кожен день люди приходять, спочатку до 30 було, а зараз у зв'язку з війною до 100 людей, переселенці також обідають. Хочемо вам подякувати, що допомагаєте нам і продуктами, і речами, які ви привозили. Тому що час дійсно скрутно. Звичайні люди не можуть змогли так допомагати, як ми раніше допомагали, тому ми просимо допомоги більш заможних людей. Але нічого, з Божою допомогою, ми здивовані, що взагалі ми можемо в такий час складний для нашого міста, для нашої країни, людей годувати. Довкола Маріуполя блокпости. Перевіряють автотранспорт, аби зброя та боєприпаси із зони АТО жодним чином не потрапили на мирну територію. Під охороною і берегова лінія поруч із Маріупольським портом. Несуть службу тут і черкащани. Наша знімальна група випадково зустріла двох таких бійців. Хлопці залюбки передають привіт та новорічні вітання своїм родинам. На даний час перебуваю зараз на посту, зустрів черкащан. Хочу передати, приємно зустріти земляків, хочу передати всім, хто мене знає, в Черкаській області, особливо Жашківський район, село Соколівка. Передаю привіт рідним, знайомим, батькам, дружині. Все нормально, служба йде, забезпечені продуктами, забезпечені всім самим необхідним. Звичайно, умови польові, але нормальні чоловіки, справжні, їх переносять спокійно і достойно, як кажуть. Да, хочу передати привіт своїм родичам, друзям. Своїй дружині Дмитрієнко Тетяні Васильівні, дочці Анастасії Настеньки, Валіку сину. Станіслав Юрченко, Максим Драбінога. Черкаська служба новин. Святий Миколай завітав до родин учасників АТО. Активісти громадського об'єднання «Волонтер Черкащини» за сприяння адміністрації кінотеатру «Україна» провели свято для дітей бійців. Такі заходи стали традицією як для волонтерів, так і для родин атовців. Ті, хто відправив на схід своїх чоловіків, батьків, дуже за ними сумують. Тому ми вирішили привнести трохи радості в їх життя і організувати свято, зазначають організатори. Це дуже чудово, що ми маємо можливість так проводити разом зі своєю сім'єю час. Ми постійно дбаємо про ту малечу, патріоти яких захищають нам мир і спокій. І не виключенням і сьогоднішній день. І ми вже стали однією родиною. Підопічні, якими ми опікуємося, це біля 200 сімей учасників АТО. Сьогодні всі вони запрошені на свято, отримують подарунки, привітання. Прикмети часу у випусках ЧСН о 16:19 о пів на 10 вечора. Далі про спорт вам розповість Юлія Порпленко і прогноз погоди на завтра в цей самий час.
Мої вітання, новини спорту в ефірі Черкаської служби новин. Ми готові вам розповісти про здобутки наших спортсменів. Черкаські мапи поступилися у складному домашньому матчі. У рамках чергового туру Суперліги «Фаворит спорт» до обласного центру завітав середняк чемпіонату МБК «Миколаїв». У видовищному поєдинку шанси на успіх мала кожна з команд, але доля переможця вирішувалася в овертаймі. Про деталі протистояння дивіться далі у сюжеті. Пам'ятаючи про болючу поразку вдома, баскетболісти МБК «Миколаїв» приїхали у Черкаси по реванш. Гості з перших хвилин запропонували мавпам швидкий темп і стрімко заволоділи ініціативою. Миколаївці проводили влучні атаки і чітко стали в захисті. Як наслідок, підопічні Максима Міхерсона були змушені наздоганяти. Взявся це робити молодий лідер команди Олександр Кобець. Саме завдяки його влучним киткам команди підрівнялися в рахунку 17-18. У середині другої чверті черкаські мавпи здійснили невеличкий ривок, який продовжили і в третьому періоді. Але втримати свою перевагу команда не зуміла. Мотивовані гості завдяки проходам Владислава Тонченка наздоганяли суперника. Ми настраювалися на всі ігри, це не виключення. І, мабуть, у нас вийшло сьогодні. Ми працювали з двійною віддачею після цих всіх програшів. Кінцівка видалася рівною та напруженою. Лідер змінювався з кожною атакою. Врешті, лідируючи великий проміжок часу, мавпи втратили перевагу і вже перебували у статусі наздоганяючих. Гості впевнено діяли як на власній половині майданчика, так і в трисекундній зоні черкасів. Попри все, баскетболісти мавп зуміли зрівняти рахунок. Артамонов своїм китком перевів гру в овертайм. У додатковій п'ятихвилинці черкасці пішли вперед, але знову не втримали перевагу. Щільний захист дозволив корабелам раз по раз здобувати легкі очки. І команда не відпустила свою перемогу. З самих перших секунд противник нав'язав свою боротьбу. Немного неожиданно думали, где-то легким путем взяти эту победу. Я думаю, это давало себе знати. И это нам не удалось, и началась борьба, и там мы уже в концовке там, перевели в овертайм, подумали, что все, как бы это наша уже игра, там повели, забили, но соперник переломил ход, мы не смогли реализовать свои броски, и поэтому проиграли. Причиною поразки стала велика кількість фолів та неточних китків, зазначає тренер черкаських мавп. Дуже плохой процент реалізації. Прежде всего потому, что делали не свои броски из сложных позиций. 18 подборов на нашем щите – это слишком много. И, да, там выпал Стас Завадский, у нас есть кому подбирать, и мы идем первые в лиге по подборам. Мы не можем давать сопернику забирать 18 подборов на нашем щите. Потому что при таком раскладе на победу рассчитывать просто не стоит. Сегодня Николаев это доказал. Поразка опустила команду на п'яту позицію в чемпіонаті. Далі на мавпи чекають непрості виїзні матчі. 25 до 26 грудня мавпи зіграють проти столичних «Інфізу» та «Динамо». Максим Гаптар, ЧСН Спорт. Іван Петряк може стати гравцем київського «Динамо». Уродженець Сміли, футболіст луганської «Зорі» потрапив у сферу інтересів чемпіона України. За словами агента Вадима Шаблія, «Динамо» почало переговори з футболістом. Нагадаємо, Іван Петряк проводить вдалий сезон у складі луганської «Зорі». Він основний гравець і восени був викликаний до національної збірної України. Також Петряк вже вчетверте став кращим молодим гравцем місяця. Сьогодні о 21-й годині у програмі «На пульсі спорту» прозвучать питання і відповіді на теми, які турбують спортивний актив області. В ефірі редакція «ЧСН Спорт» підіб'є підсумки прес-конференції, яка днями відбулась в Черкасах. На хвилюючі питання тренерів давали відповідь народні депутати, представники НОКу, обласної влади та профільне управління. Зокрема, у прес-конференції взяли участь народні депутати Денис Силантьєв та Олег Петренко. На цьому у нас все. Дякую, що були з нами. На все добре. Кажіть.